літати в місто не прийде. Михайло сам туди на ніч не прийде. Так, і голодний. Я що, для них борщова, як вони пересижують цю бурдею? Сім годів порівалю. Як я голодний, то вас що, то не болить? Виставу «Земля» Ольги Кобилянської глядачі побачать уже за лічені дні. Тим часом актори Рівненського музично-драматичного театру в посиленому режимі готуються до прем'єри. Виконавець головної ролі Станіслав Лозовський зізнається, задоволений, що грає роль саме негативного персонажа. Чим цікавіше? Ну тим, що якщо з позитивним героєм, у нього все приблизно зрозуміло, у нього мотивація стосовно добра і боротьба у нього йде зі світом зла, а у світу зла боротьба із самим собою, і з навколишнім добром, і ну якби розпалює оце вогнище. Навіть у ролі Сави, зізнається актор, знаходить позитивні риси. Він захищає своє, кохання, в першу чергу. Він захищає своє право бути одним з синів, якого люблять. Він захищає своє право бути любимим батьками. Він мусить мати спадок так само, як його брат. В театрі кажуть, у виставі піднята не лише тема влади землі над людиною, а насамперед психологія людської душі. Тема братовбивства – реальний факт, який покладений в основу п'єси. Втім, головною причиною, що призвів до цих подій, є проблема батьків та дітей. Якщо є любов і батьки її дають дітям, вони потім її отримають. А якщо батьки якось так дивляться на це зверхньо і йдуть так мимо або поверхнево, то що потім просити від дітей? І от в даному випадку Сава – це недолюблена дитина. От так сталося в них. Вони дуже любили Михайла, віддавали йому все. Виконавиця ролі Марії Галина Тьомик упевнена, вистава «Земля» і сьогодні актуальна. Мені б хотілося, щоб в залі батьки дивилися і розуміли, що дітей треба любити, коли вони ще зовсім маленькі, і бути постійно все життя разом з ними, щоб потім не виникало таких ситуацій, де брат брата ненавидить, а все це йде від батьків, від того, що батьки їм закладають. 27 березня у Міжнародний день театру відбудеться прем'єра драми «Земля» Ольги Кобилянської. Режисером-постановником у Рівненському театрі виступив Олександр Олексюк, який до цього брався лише за комедії. Мосійчук, Павло Стецюк, «У ритмі подій».